Російські війська обстріляли Миколаївський район, завдали удари по околицях Коцурубської громади. Руйнувань та постраждалих немає. Продукти, дитяче харчування, одяг та ліки. Миколаївські волонтери привезли гуманітарну допомогу до Снігурівки. На Миколаївщині шотландські волонтери готували піцу для дітей. Подробиці у випуску. Протягом доби 17 листопада російських обстрілів зазнав Миколаївський район. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. 17 листопада о 9:45 ворог завдав ударів з реактивних систем залпового вогню за межами населеного пункту Коцурубської громади. Руйнувань та постраждалих немає. У місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули відносно спокійно. Втрати російських військ станом на 18 листопада. Особовий склад – близько 83 460 осіб. Танки – 2879 одиниць. Бойові броньовані машини – 5808 одиниць. 1865 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони. 278 літаків, 1536 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4366 одиниць, спеціальна техніка – 161 одиниця. 16 кораблів та катерів. Збито 480 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Територія колишньої автозаправної станції. Вантажівки з тематичними банерами вишикувались у декілька колон. Тут автомобілі з тентами, автобуси, спецтехніка. В вантажівках з рефрижераторами привезли м'ясо. Цей збір – це добра воля, це великий привіт від Дніпропетровщини, це міста, це резервні свої бюджети сьогодні витрачають на це територіальні громади нашої області. Це місто Дніпро, місто Кам'янське, місто Павлоград, місто Новомосковськ. З кожного куточку ми отримали сьогодні допомогу і ось воно тут. Вантажівки стоять на Баштанській трасі. Сюди та далі рушитимуть у супроводі поліції. Вантаж на Миколаїв розгорнуть та відвезуть на територію гуманітарного штабу. Допомогу розподіляли пріоритетному порядку. Російська армія професійно може так тільки красти. Вона розікрала всю комунальну техніку в наших декупованих зараз територіях Снігурівської громади та ще двох громадах. Це близько 46 населених пунктів. Та місто Херсон та Херсонська частина Херсонської області. Тому зараз ця допомога по відновленню техніки дуже важлива. Миколаївський гуманітарний вантаж вже на території штабу. Вантажівки розвантажують спецтехнікою. Розфасовуватимуть вручну. Сьогодні Дніпропетровська область загрузила 5 машин. Серед них макаронні ізделі, сахар, олія і 2 фури з замороженого м'яса. Гуманітарна допомога розподіляється територіальні громади дають заявки, ми їх обрабатываем, і в зависимости от того, йдуть воєнні дії, в зависимости от ситуації в територіальній громаді, ця гуманітарна допомога розподіляється либо в першу чергу, тобто спочатку допомагаємо тим, які знаходяться на лінії вогню, так сказати, а потім вже остальним. На складі всі упаковані, надані донорами вантажі, підписані, вказується вага та термін придатності. Тут все розфасують по коробках, та вже завтра-післязавтра гуманітарна допомога рушить одразу на декілька напрямків області. Олександр Гордієнко, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Офіс благодійної організації. Сюди приходять за допомогою миколаївці. Тут за записом отримують продукти, корми для тварин та ліки. Крім того, на складі можна обрати для себе одяг. Я раніше думала, одяг – це таке чисто антидепресант, можна так сказати, людям. Да? Але коли війна зараз почалася, я зрозуміла, ні, воно і тваринам це потрібно. Люди зараз, ну, навіть за одяг приходять, вони просто там, ну, я такі, ой, дякую вам, що ви так турбуєтесь, що ви стараєтесь там. Ну, ми там перекладуємо, що там, що можна там, да, для людей, там, ми відкладуємо там для людей, що там нове таке, болі, можна так сказати, носити. А те, що таке, що там для тваринок можна там, чи насітки там нашим героям, ми також окремо складаємо. Та
та відвозимо. Надавати допомогу цивільним і військовим почали одразу після повномасштабного вторгнення, говорить голова фонду. Гуманітаркою та грошима допомагають друзі та деякі організації. Часто доводиться вкладати власні кошти, зокрема на паливо для поїздок у прифронтові та деокуповані населені пункти. Цього разу автівку завантажують для поїздки у Снігурівку. У місті зупиняються на околицях та пропонують допомогу місцевим. Ми з благодійного фонду Ірини Калаянової приїхали теж немножко допомогти. Привезли немножко теплих речей, немножко продуктів. Пані Наталя обрала одяг для себе та для чоловіка, отримала продукти та деякі ліки. Жінка говорить, в окупації було дуже важко. Часом доводилось перетирати пшеницю та робити хліб вдома. Вон мені дівчатка сказали, буде на мене добре. Я думаю, буде, бо я похудала на 18 кілограм за війну. Спочатку не було чого їсти. Перший місяць дуже важко було з продуктами, з їдою, з хлібом дуже тяжко було, а потім трошки полегше стало, коли почали привозити місні оці, хто почав займатися хлібом і так, ну, продуктами. Виручали коровки, хазяйство, молочко, сир. Місцевий житель Олексій розповідає, щодня в окупації сподівались, що незабаром Збройні сили України звільнять місто та дочекались. Тепер, говорить, налагоджувати життя легше, втім потребують допомоги. Желательно, щоб так почаще на наші вулиці заїжджали, тому що ми, вважайте, на отшибі. І всі їдуть або в центрі, або на Соцгород туди, а нас всі проминають. А поки прийдеш на Соцгород, там тисяча людей і нічого не захватиш. Поки до диба їж старий. Треба що-то зимнього, тому що повдиралося все. Топить нема чим. Хворосту насобирав, в кухні розпалив, в хаті і не питаємось про топить, тому що нема чим. Автівку із гумдопомогою розвантажили протягом години. Волонтери роздали людям одяг, дитяче харчування, продукти та ліки. Бачиш людей, які просто тебе зустрічають. Не те, що там в тебе там в бусіку є, а тебе зустрічають, що ти приїхав. І, ну, от я вам кажу, у мене мурашки по кожі. Я дивилася ці фото волонтерів наших, так, і, ну, це просто круто, чесно. Да, страшно трошки їздити туди. Ну, ми ж також люди звичайні. Але ми їдемо, тому що це наш народ, це ми і є Україна всі. І ті люди, які там в селах, вони там залишилися, їм потрібна наша допомога, діти там. Дорогою до Снігурівки волонтери побачили кілька сіл, до яких також планують відвести гуманітарну допомогу. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаївщина. Одна із перших пічку-буржуйку від канадця отримала Любов, жителька села Шевченкова, що на Миколаївщині. Жінка розповідає, в селищі відсутнє газопостачання, тому пічка була необхідна. А в хаті тепленько, чувствується як? Да, спасибо вам велике, так добре. Хорошо гріє, дуже хорошо гріє. Взагалі велика подяка, бо вже холодно, так було холодно. Нам приїхали, спочатку подивилися, де як, потім приїхали, встановили оце все. Ну, показали, як гріє, протопили, а тепер ми собі топимо, коли як. Ну, правда, ми поубирали дорожки все, щоб не попадав ну, іскорки. Буржуйки виготовляє миколаївська компанія за підтримки волонтерів зі Львова та чоловіка з Канади. Перші 6 буржуйок робили за замальовками канадця. 3 пічки подарували військовим на передовій, ще 3 – мешканцям Шевченкове. Ми познайомились дуже крутим чуваком з Канади, який захотів допомогти Україні, особливо Миколаївській області. Він до нас приїжджав і запропонував саму допомогу фінансуванню цього проєкту. Він провів свій особливий проєкт, це проєкт пічки, якою користується американська і канадська армія. Він привіз нам малюнки, ми по цим малюнкам зробили креслення, тестування. Виготовили 6 пічок, він особисто до нас приїхав, протестував і подарував жителям, ну, це було село Шевченково. Він особисто їздив, встановлювали. Вона дуже мобільна для перемоги, для установки. Саме ці пічки особливі тим, що мобільні, розповідає Наталія. В планах волонтерів виготовляти партії по 50 буржуйок. Для цього формуються списки з людей, яким вони необхідні. Співпрацюємо з благодійним фондом. Ми чекаємо на цю неділю перші гроші на виготовлення першої партії 50 штук, які ми маємо там на протязі 10 днів встановити в селах і, ну, в приміських територіях Миколаївської області.
ну, це виключно для цивільних, виключно для дуже постраждалих районів. Ми готуємо списки, багато волонтерів до нас підключились. Наталя розповідає, отримати буржуйку можуть жителі Миколаївщини, у кого відсутнє опалення та пошкоджений будинок внаслідок обстрілів російських військ. Встановлюють пічки волонтери безкоштовно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. З села Зелений Гай на благодійний захід приїхала Наталя з донечкою. Жінка розповідає, розваг для дітей не вистачає. В даний час така незвична ситуація в нас з воєнними діями. Діткам нема де погуляти, нема ніде нічого. Ну і то нам весело. Да, кажи, покажи качельки. Класно тобі? Дочки вчора було день народження, ми відпразнували, а сьогодні нас пригласили на таке мероприятие. Піцу, сирна, томатна, дуже добра, вкусна. Музику нам включають, граються дітки. У мобільному фургоні волонтери з Шотландії виготовляють піцу в чотирьох пічках, розповідає Ольга. До Миколаївської області приїхали на запрошення поліцейського, аби розважити місцевих дітей та дорослих. Це благодійна організація шотландська «Schwanz Trust». Вони приїхали на кордон з Польщею у кінці лютого, роздавали для біженців там какао, чай, кава, щось там гаряче. Потім через 2 місяці десь, коли зрозуміли, що там біженців мало, потрібно щось там ще робити, вони почали виїжджати до Львова там на один день, бо вони боялися, думають, о, війна в країні. Ми спілкуємося там через поліцейських, через когось ще там, просто розклади робимо. Тут 4 пічки, там стіл, виносимо ще там 2 або 3 столи і готуємо. Є в нас стіл там, де ми розкриваємо піци. До селища полігон привезли діток з батьками з сусідніх сіл, розповідає Олександр, поліцейський Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Мною було ініційовано приїзд вказаної благодійної групи «Schwanz Trust», щоб надати дітям, взагалі дітям, трошки якісь барви, краски в наш нелегкий час, накормити їх піцею, а також мешканців села Полігон. Ну, здійснили підвоз дітей, особисто не перераховували, але були з села Зелений Гай, село Воднік, должен був під'їхати, ще не проконтролював, село Миколаївське, село Полігон, село Шевченкове, і зараз повеземо дітям село Шевченко, Котляреве. У віддалені села поліцейський завіз піцу дітям самостійно. Разом із тим чоловік провів інструктаж з правил дорожнього руху та як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.